Вітаю, Таню. Ми якраз дійсно зараз на посту, де і на Житомирській трасі, якраз на перехресті між поворотом на Білогородку, а також школу міліції. Затор тут дійсно є, проте він невеликий. Принаймні люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, годинами тут не стоять. Деякі з них відверто обурені, а деякі навіть ставляться до всього з певною іронією, тому що кажуть, мовляв, всі розуміють, навіщо так відбувається. Всі автівки у напрямку Києва пропускаються по одній, всі автомобілі перевіряють. Це стосується і легкових автомобілів, і маршруток, а також великих фур, окрім лише міжнародних, оскільки вони опломбовані. Стосовно легкових автомобілів, то водіїв просять показати багажник, а також іноді зазирають і всередину салону автомобілю. Щодо маршруток, то також водіїв просять відкрити двері та показати, що всередині. Далі вони можуть безперешкодно практично проїхати. За нашими підрахунками, тут на посту ДАІ десь близько 20 представників ДАІ, також внутрішніх військ і міліції. Ми нарахували тут 10 автівок ДАІ, також один автобус внутрішніх військ, який наповнений якраз правоохоронцями. Ми стали свідками такої ситуації, що певний час одну автівку, це був Porsche Cayenne, не пускали у напрямку Києва. З відкритого багажника ми бачили, що там був шолом, але всередині, в салоні самої автівки, через вікно ми побачили там і пістолет. Представники ДАІ на камеру кажуть без коментарів, натомість вже поза камерою вони нам сказали, що це бойовий пістолет, перероблений на травматичний. Що це означає, навіщо так робити? На уточнююче запитання вони кажуть, що, мовляв, таким чином він більше цінується. Натомість через певний час цю автівку все-таки пропустили, і вона попрямувала до Києва. Правоохоронець, який, мовляв, чи складав акт, він якраз з папками паперу повернувся. На моє запитання прояснити ситуацію, він порадив звертатися до прес-служби Міністерства внутрішніх справ. Натомість, знову ж таки, поза камерою він сказав, що ця зброя у чоловіка, який прямував на Київ, зареєстрована, тож фактично вони не мали права його тут тримати. Також хочу сказати, що ось з'являлася зранку інформація, що тут вночі, мовляв, та зранку були певна така ситуація зі стріляниною. Принаймні тут представники ДАІ та внутрішніх військ нам відповідають, що вони нічого не коментують. Коли ми намагалися все ж таки запитати, що можливо їм відомо з цього приводу, вони кажуть, що вони сюди приїхали зранку, тож ніякої інформації за їхніми даними немає. Також хочу сказати, що стосовно самого Києва, територія поза центром, більш-менш все так спокійно і заторів ми не помітили. Ось поки що така ситуація. Таню, тобі слово. Дякую тобі, Олена. Це була Олена Стецюк із Житомирської траси, де силовики заблокували проїзд до Києва, пускають легкові автівки лише після детальної перевірки.